І до новин столичних. Київ розпочне опалювальний сезон із понеділка, 14 жовтня. Насамперед, до тепла будуть підключені лікарні, школи, дитсадки та інші заклади соціальної сфери міста. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Він зауважив, що житлові будинки почнуть підключати, коли середньодобова температура опуститься до +8 протягом 3 діб і зберігатиметься тенденція до похолодання.